Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття 38-го концертного сезону в Дніпропетровському будинку органної та камерної музики. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Вітаю вас. Найщиріше вітання, Танечко. Тож, коли відкриття сезону, яким воно буде, з нетерпінням чекаємо від вас анонсу. Ще раз доброго дня, дуже радий бачити вас, радий бачити наших шановних глядачів, всіх, хто поціновує творчість будинку органу та камерної музики. І ми кажемо про те, що так, відкриття вже 38-го концертного сезону відбудеться у суботу, 14 вересня, о 17-й годині, та ж сама адреса. Будинок органної та камерної музики, проспект Нігояна, 66. Відбудеться відкриття прем'єрою, остання прем'єра минулого сезону. Чудовий проєкт «Містифікації. Вірити чи ні?», де в нас зібрані абсолютно різні гіпотези, факти, історії авторства музичних шедеврів. І наш глядач дізнається про найцікавіше, найтаємничіше, що може бути пов'язане з тим чи іншим твором, або взагалі розбити вщент знання про те, що той чи інший твір був написаний тим чи іншим композитором. Тобто така невеличка інтрига зберігається впродовж всього цього проєкту. Так співпало, що цього року наше відкриття співпадає ще з Днем міста. Так. Наше місто святкуватиме свій день народження, тому це ще й подарунок всім дніпрянам до Дня міста. Будинок органної камерної музики завжди радий бачити наших слухачів. І тим більше такий подарунок подарувати, музичний подарунок на честь Дня народження нашого міста. Так, наскільки розрахована концертна програма, скільки буде тривати насолода ця? Ця насолода триватиме достатньо довго, 1 годину 40 хвилин. І те ми запланували зробити проєкт «Містифікація, вірити чи ні?» -2, тому що, скажімо, навіть 30% ледь-ледь містилося в цю першу програму. Дуже багато інформації, дуже багато матеріалу, з яким ми працювали, і режисер-постановник, в тому числі народна артистка України Тетяна Бабич, відпрацювала цей матеріал, але виявилося, що треба нам робити, як знаєте, велику оперу у 3-4 діях, 3-4 актах. Ми вирішили залишити ще на певний проміжок часу і зробити, як наших колег в театрі «Драмі.ком» триває найкасовіша, мабуть, вистава «Занадто одружений таксист», а потім вже з'явився «Занадто одружений таксист 2». Так і в нас будуть «Містифікації 2». Так, хто задіяний у цій концертній програмі на відкриття сезону? Розказуйте про людей, про таланти. У нас талант на таланті, і в цьому проєкті задіяні фактично весь колектив будинку органу та камерної музики. Перш за все, наші органісти. Це Ксенія Бєлікова, Валерія Богдасарова, Олександр Білоусов, Лев Шевченко, наша зіркова Тетяна Улькіна, переможець і володарка гран-прі «Січославний» 2019. Ваш покірний слуга, це таке невеличка таємниця, завершую чудовим твором Ангеліса, ми завершимо цей проєкт, тому я теж задіяний. Народна артистка Тетяна Бабич, як авторка, співавторка цього проєкту, ще одна співавторка Олена Гамова, теж задіяна в цьому концерті. Там наскрізь надія, там відбуваються навіть зустрічі відомих музикантів зі своїм коханням, до речі. Mm-hmm. Тобто це така інтрига, не хочу все розкривати, але ті, хто вже бачили, вони знають, про що мова. А в цьому, тих, хто ще не бачив, я запрошу саме на цю інтригу розкрити її. Цікаво буде. Година 40 пролетить просто з нетерпінням. Вже чекаємо. Да. Так, дякую. І чим же взагалі буде особливий цей сезон? 38-й. Скільки в цілому концертів готуєте? Наше завдання, як завжди,
по максимуму. Починається 38-й сезон. Він, звісно, непростий буде. Ми продовжуємо це вже третій сезон в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Тому, перш за все, це сезон направлений на підтримку як наших слухачів, в тому числі переселенців, внутрішніх переміщених осіб з прифронтових територій, так і на підтримку наших хлопців, які сьогодні захищають країну на передовій. Ми вже провели за цей рік понад 10 великих концертів для саме військових, для військових частин. Не кажу, де ми все проводили. Це така таємниця, на жаль, ми не можемо зараз розкривати. Але в планах ще більше поїздок, ще більше концертів, в тому числі в райони наближені до передової, аби сьогодні якось підтримати. Наші концерти потрібні. Це ми бачимо і відчуваємо, коли приїжджаємо до, на передову до хлопців. Вони хочуть цього. Вони теж скучили за нормальним людським життям. Не тільки в окопах, але трішечки треба підіймати дух. На це направлена саме наша місія. Це місія культурна, духовна, ментальна. Підтримати наших хлопців. Ну і підтримати наших людей. Бо сьогодні важкий час обстрілів. Ми бачимо, що останні дні ворог активізувався, досить сильно активізувався. Трагічні події відбуваються на теренах всієї України. Тому сьогодні важливо підтримати людей, бо паніка, страх – це не найкращі супутники нашого життя. Музика все ж таки розраджує. Тим більше наш орган, який завжди діє на клітинному рівні. Про це ми так, вже казали неодноразово. Музика лікує. Да. Так. А в цілому, яким було для вас літо? Ми знаємо, що ви теж не зупинялись, ви працювали. Чи не змінився склад ваших митців? Що зроблено за літо? На велике щастя, наша команда залишилася єдиною і непорушною. Ніхто від нас не пішов. Більш того, до нас хочуть прийти ще кілька солістів, як треба розширити наш штатний розпис, щоб всіх взяти. Хотілося б, тому що люди йдуть талановиті, люди йдуть багаті, люди йдуть з певними пропозиціями і проєктами. Це дуже класно. Тому зараз намагатимемося якось вирішити між «мені хочеться» і «що можна зробити». Ви розумієте, що ми теж обмежені організаційними, обмежені фінансово, але повірте, в будь-якому разі знайдеться можливість, що запропонувати нове і яскраве. Тим більше вже у жовтні місяці до нас приїде харківський органіст Дмитро Морозов, який гастролював до цього разом з харківською оперою, гастролювали по країнах Європи, гастролювали, якщо не помиляюся, ще й на інші континенти завітали. Але зараз вони повернулися до України, і у нас буде творча зустріч. Давно у нас з Дмитра Морозова не було. Хоче приїхати до нас, знов таки є пропозиція Богдан Дем'яненко, він вже був у нас з новою програмою «Тисяча років української музики». Зараз вирішуємо, узгоджуємо питання, коли. Ми сподіваємося побачити нашу зіркову Валерію Балаховську, яка до нас востаннє приїздила ще як заслужена артистка України, а після цього Дня Незалежності вона вже стала народною, тому це ми вже запрошуємо її як народну артистку, але наближення нашого регіону до району прифронтових дій, на жаль, не дає змоги багатьом приїхати. Бояться люди, розуміємо. Але в нас, я ще раз підкреслюю, є невеличке укриття. Під час повітряних тривог, під час ракетної небезпеки ми убезпечуємо людей місцями в безпечному місці. Все обладнано згідно правил обладнання сховищ, тому намагаємося робити так, щоб було безпечно. Але не забуваємо, що в нас храм музики, храм мистецтва в Брянській церкві розташований, тому відразу ми молимося. Є відразу можливість помолитися Господу Богу і попросити Його захисту від ворожих куль, від ворожих ракет, і попросити Матінку Божу, яка захистить завжди своїм омофором покриває. Так, дякуємо. Пане Антоне, от яка програма вересня, що плануєте представити вже з понеділка, з сьогоднішнього дня? Анонсуйте, будь ласка, які, можливо, будуть ще прем'єри? Ну, дивіться, вже, оскільки ми з вами йдемо до відкриття сезону, у нас відбулося до цього три мистецькі події. Це концерти проєкту органового сієста, проєкту міжсезоння, це ми дійсно не зупинялися, закрили сезон, наступного дня вже у нас
пішла органова сієста, традиційна концерти міжсезоння. І ось ми прийшли до вересня місяця і приходимо до відкриття 14-го, 17-й годині відкриття сезону містифікації «Вірити чи ні». У неділю в нас тепер знову повертаємося до двох концертів. О 13-й годині ода класичним шедеврам, о 17-й годині чудовий колектив «Еліт Квартет Плюс» представляє свою сольну програму. Це інструментальний квартет плюс акордеон. Класне поєднання, шедеври сучасної та класичної музики, які пропонують цей колектив на чолі з Ольгою Кутаковою. Далі, 21 числа, о 5 годині вечора, це субота, музичне рандеву, побачення з музикою різних стилів і часів для поціновувачів різножанрової музики. 22 у неділю о 13 годині та сама музика лікує наш проєкт, який вже впродовж багатьох сезонів іде. О 17 годині ігри Королівського двору, органова рідня, великий концерт, перш за все це концерт органової музики. І всі, хто з органу грають, це і флейта, це і труба, це скрипки, тобто такий ось у нас невеличкий пиріг, ну класний і смачний. Перш за все, підґрунтя – це орган. Далі, у нас чудовий проєкт, який вже два сезони триває у нас, це саундтрек «Орган» і не тільки. Відомі твори, відомі саундтреки з кінофільмів, вони представлені саме у вигляді органової музики. Класний проєкт, запрошую теж. Шедеври української класики чекають у неділю 29-13 годин. Сама назва, самі розумієте, так. Це шедеври української класичної музики наших композиторів класичної епохи. І завершує цей місяць, вересень, о 17 годині у неділю, ще одна прем'єра минулого сезону, як виявилося, класна, як виявилося, попит на неї є, це імпреза музики бароко Бах, Гендель, Скарлатті. Ось такий у нас розмаїття програм і стилів впродовж вересня місяця. Але ж ми на цьому не зупиняємося, вже у жовтні щось нове. Плануємо ще провести два органові фестивалі біля Різдва Христового, один з них, під Різдвяною зорею, і другий фестиваль у квітні місяці. Квітень музичний, це традиційний фестиваль, але цього року плануємо зробити більш масштабним. Сподіваємося, що нам дадуть на це змогу. Не буде обстрілів, взагалі хочемо, щоб вже була перемога. А для цього вже у нас готовий повністю концерт до Дня Перемоги. Немає поки що дати. Але артисти, режисери всі готові вийти і заспівати пісень, зіграти музику переможну, яскраву і неповторну. Багато в нас повинно бути музикантів, але час покаже, чи всі наші бажання втіляться в дію. Це дуже важливо, бо сьогодні ще непрості часи, ще раз підкреслюю. Пане Антоне, що можете назвати родзинкою цього 38-го концертного сезону для Дніпропетровського будинку органної камерної музики? Чим він особливий, відмінний від попередніх? Я не скажу, що він буде якийсь ось надособливий, але кожен сезон він неповторний. Тому що, скажімо так, в цьому сезоні, як і в тому, ми брали за якусь таку певну висоту 25 прем'єр різного плану, різного масштабу, зіграли понад 40. Так. Цього концертного сезону не менше це точно зробити. Буде ще кілька гучних прем'єр, дещо в нас з'явиться перед Новим роком, десь у грудні місяці. Всі конкретні дати ми з вами, гадаю, зустрінемося наступного разу. Я вже вам скажу більше інформації щодо нових проєктів. І, звісно, у другій половині цього сезону, це після Нового року і до закриття сезону, ще буде дві чи три великі прем'єри. Хочемо цього, хочемо. Це масштабне завдання для всього колективу, для всієї команди створити такі неповторні образи, шедеври, які впродовж багатьох сезонів, як Кот Бахов. Музичний Кот Баху, він триває вже 10 сезонів. На жаль, у нас був чудовий проєкт Чайковський серед шумного балу, але, на жаль, за певних обставин він вже пішов в історію. Але є в нас Вівальді 4 пори року, фрески творчості. Він також користується попитом, і цей проєкт вже триває впродовж 4 сезонів. Це класно. І повністю повні зали.
значить, є потреба і надалі працювати з нашим слухачем і давати йому ще більше розрад, давати йому ще більше музичних подарунків, аби люди були впевнені, життя продовжується. І звучить воно симфонію такої життя органової класичної камерної музики. Клас, дякую, заінтригували. До речі, як почуває себе серце вашого будинку органної та камерної музики, чи орган саме, чи не доводилось влітку перед відкриттям сезону підправити його здоров'я? Ну, ми постійно, знаєте, як будь-який організм, треба підпитувати, треба профілактикою займатися, звісно, профілактику робимо, трішечки лікуємо, якщо десь захворів. Так, ми настроїмо орган постійно, це постійна процедура, двічі на місяць, раз на місяць, в залежності від вологості повітря, в залежності від коливань температурного режиму. Зараз, от перед відкриттям сезону, у нас буде переналаштування органу на певні осінні місяці, а ближче до Нового року ми будемо налаштовувати вже на зимові температури. На жаль, у нас, ну, достатньо прохолодного залі, хоча минулої зими ми все ж таки втримали температурний режим на рівні 15 градусів, тому як були блекаути 2022-2023 років спочатку, то нам тоді довелося працювати при 7 і 9 градусах у залі. Але люди розуміють ситуацію, що сьогодні не до жиру бути живим, але ми намагаємося комфортні умови забезпечити. У нас все для цього є, і наше опалення, яке вже готове до нового опалювального сезону, і спеціальні нагрівачі УФО, вони для лютих морозів, якщо вони будуть у нас готові. Молодці. Сподіваємося, що тільки буде мир, щоб Дякую. Не було у нас... Звісно, це наша спільна українців надія. Запрошуйте, будь ласка, всіх глядачів, слухачів до вас на концерти, щоб завітали на відкриття сезону безпосередньо. Дорогі наші друзі, дорогі наші слухачі, запрошуємо, радо запрошуємо. Двері будинку органу та камерної музики завжди відкриті до вас. Наші концерти продовжуються, ми відкриваємо сезон. І тепер майже ми виходимо на той рівень довоєнний, коли в нас по кілька концертів на день, трішечки далі буде більше. І по суботам буде 2 концерти, і по неділях буде 3, але трішки треба зачекати. І повірте, що органна музика, камерна музика, музика різних стилів і епох, вона завжди знаходить відгук у серцях своїх слухачів, тобто вас, поціновувачів творчості артистів будинку органної та камерної музики. Ми на вас чекаємо, і повірте, дуже раді кожного разу бачити кожного з вас. Дякую. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття 38-го концертного сезону в Дніпропетровському будинку органної та камерної музики. В гостях нашої студії був директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Дякую, що завітали. Дякую, Тетяна, за запрошення і до нових зустрічей. Так, до нових зустрічей. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.